Чемпіонат із інтелектуальних видів спорту закінчився у Сумах. Другий особисто командний чемпіонат України з шахів і шашок 64 зібрав 18 учасників із 4 областей країни. Кубок чемпіона України виборов Євген Шовкун. Також відзначилися Вероніка Верем'юк, третім місцем в особисто командному заліку та першим серед юнаків. В особистому заліку у шашках перемогу виборов Микола Семенов, серед жінок – Надія Настенко. У підсумку перемогу у командному заліку дісталася Сумській області, друга – Житомирська, третя – Хмельницька. Я цим задоволений. Але ж є недоречності, що не дуже багато приїхало, але ж поки що не планується провести чемпіонат Європи. Хоча я особисто звертався до обох федерацій, щоб провести у Сумах чемпіонат Європи з цього виду спорту. Ну, на жаль, як мені сказали, у вас іде зараз і АТО є і так далі, неспокійно, так, на їхній погляд, неспокійна може ситуація.